акцентуватиме на якісь тенденції. Те, що стосується мажоритарників, дещо картина інша. Я не думаю, що порівняно буде предмет для оскарження по 152-му, тому що все-таки той розрив, який ми мали по екзит-полах, які, зрештою, ми спостерігаємо по підсумках протоколів, він є досить великий, тому я думаю, що конкурентам має смисл просто витрачати час на судовий процес. Дещо інша ситуація, вона є в 153-му округу, тому що за тією інформацією, яка є від, скажімо так, колег, які працюють в різних штабах, розрив є досить невеликий від першими особами. Він є менше тисячі голосів, і тому я думаю, що все ж таки там до судових процесів не дійде, що кандидати потиснуть додому року. Інша ситуація, мені здається, буде в нас по Дубнівському округу. Вона досить непроста, тому що конкуренція там є досить жорстка, і яким чином буде повертатися в процесі динаміка досить складна, тому що я особисто не маю, наприклад, результатів екзит-полу, маю тільки такі, скажімо так, оціночні висновки тих людей, які проводили соціологію. І тому, власне кажучи, я думаю, що там буде досить гостра боротьба між двома ключовими кандидатами, як мінімум двома. Тому подивимося, не виключено, що там буде бути і судовий процес. А розкажіть,